Хто такий справжній друг? Той, хто прибуде на допомогу у скрутну хвилину. Чи можна назвати справжнім другом того, хто довів до в'язниці? Друзі – це мука в решеті. Після просіювання залишається справжнім. Лише один надійний друг, здатний змінити життя, вселити віру у майбутнє, підкаже шлях до здійснення мрій, зуміє зберегти і не образити тих, хто душею вболіває за тебе. Стань справжнім другом для іншого.